В Європі пролунали перші заяви про доцільність швидкого приєднання України до ЄС. Членство нашої держави в спілці значно поліпшить становище в Східній Європі і стабілізує ситуацію. У тому переконаний єврокомісар з питань розширення і політики добросусідства Штефан Фюле. Тим часом світ надалі тисне на Росію, аби та відмовилася від зазіхань на українські землі. Услід за США та ЄС санкції запровадили Канада і Японія. Офіційна Оттава у чорний список вписала імена 11 російських і кримських посадовців. Японія зупинила всякі перемови з Росією щодо інвестування і спрощення візового режиму. Від співпраці з Росією готові відмовитися у НАТО. І Велика Сімка може стати Великою Сімкою. Французи ладні списати членство Росії у цьому клубі, але поки до такого кроку не готові німці.